Доброго дня, шановні колеги, вас вітає канал Чудо Пчела. Сьогодні 5 серпня 2019 року, і вже п'ятий день, сьогодні п'ятий день, як я відбувалася підсадка бджолиної матки по тій методиці, яку я підсиляю. Зараз будемо переглядати результат, чи матку прийняли, чи є засів. Поїхали. В попередньому ролику я розказував, що буду, напевно, переглядати 4-го числа. Але при складній ситуації в мене не вийшло переглядати 4-го, тому будемо 5-го числа переглядати. Тобто зараз погодка не дуже сприятлива. Буквально дощ лишень перейшовся, але я не маю часу відтягувати. Як бачимо, кліточка на місці. Запрополісували її досить добре. Зараз я почну рамки перекладати і тоді до кліточки далі покажу, чи є яйця, чи може матку не прийняли. Не дійшовши навіть до кліточки, побачив розплідну рамку, думаю, подивлюся, що тут є. І може вам буде видно, зараз розжену, що в даній рамці присутні яйця. Це означає, що матка повинна бути прийнята. Думаю, всім видно, що є яйця. Продовжуємо шукати саму матку, як вони з неї повелися. Переглядаючи далі рамки, може там недобре було замітно, що є яйця, може на цій рамці. Так, де той автофокус? Може буде видно, що яйця в даній рамці присутні так само. Так, от і знайшлася маточка. Бачу, її випустили. Маточку саму не потріпали. Всі лапки на місці. Мітку не згризли. Крила на місці. Ну, можу сказати, що матку не дуже сильно і розгодували. Ну і засів я б не сказав, що такий аж інтенсивний. Засіяла вона. Вона посіяла всюди, але по невеликих об'ємах. Так, далі переглядати не буду. Немає сенсу. Ще хіба раз покажу маточку. От. Пішла карнічка. Аналогічна матка F1. Хто замовляє, такі самі маточки отримує. Матка хороша. Так сказати, жирненька я. Ну, зараз поговорю. Так, вже можу поговорити по методу підсадки. Кліточку я забрав. Кліточка гайдара, або ще іншу назву має жало кліточка. Канді вибрали. Маточку випустили, маточка сіє. Пройшло 5 днів від підсадки матки, все чудово. Тобто матку, я не знаю, скільки часу вони випускали, орієнтовно десь вони випускають її 3 дня. Часу підсадки. Тобто перший день я підставив, вони прогризають спочатку отвір менший, де проходить бджола і контактує з маткою, потім вони десь ще через сутку прогризають до кінця вже більший отвір і випускають вже саму матку. Як бачимо, матка прийняли, вони матку, матка почала сіяти. Далі сім'я розвивається, тобто період яйцекладки відбулося не більше ніж 3 дня. Це на мою думку, 3 дня.
3-4 дня. Тобто сім'я в такий короткий час не просідає і чудово приймають матку. В моєму варіанті. Хто не переглядав попереднього відео, як саме відбувається цей весь процес до підсадки, рекомендую переглянути, в кінці відео буде це. Коротко розкажу. Відбирається молода матка в клеточку, де попередньо заповнюється у два отвора канді. Далі відбирається стара матка, яка там була. І зразу підселяє і кладеться дана кліточка вже з відкритим отвором і просто з канді. Зразу, не витримуючи не годинку, не дві, зразу підкладаєте. Ну і в моєму варіанті я перевіряв це на п'ятий день, ви можете на третій, четвертий день переглянути про наявність матки і яйця. Тому всім кладемо. Клас, хто переглядає моє відео, хто їх коментує, хто кладе клас на моє відео, хто їх поширює. Кому метод даний сподобався, кладемо клас, підписуємося на мій канал, поширюємо мої відео. Всім до зустрічі. Пока-пока.